Друзі, всім вітання саме так. Це програма Київ голос, Голос», комунікаційна платформа, де ми спілкуємося і комунікуємо з представниками київської влади. Київська влада комунікує з, зі спільнотами Києва, які можуть ставити їм будь-які запитання і в прямому ефірі, і поза прямим ефіром. Ви звісно можете долучатися до нашого ефіру. Також 098 009 98 98 Номер нашого вайбера. Пишіть ваші запитання, все, що стосується екології, особливо тому що сьогодні ми будемо Му говорити з Михайлом Ковальчуком, депутатом Київради від батьківщини. Пане пане Михайло, доброго вам ранку. Дякуємо, Вітаю. що ви завітали. Що ж, давайте ми розпочнемо нашу розмову, все ж таки з останнього засідання Київради, яке відбулося у четвер. До цього моменту не могли ми поспілкуватися з представниками київської влади щодо всіх рішень, які були там прийняті. Ну от, наприклад, тут я відкриваю сайт Київради. і читаю. Київська міська рада звернулася до кабінету міністрів з вимогою стримати зростання комунальних тарифів для населення наскільки я знаю, київська влада намагається намагається влити так, би мовити, 2 мільярди гривень для того, щоб тарифи для киян цього року не зростали. Чи правильно я розумію? Добрий день, Дмитро. Добрий день, шановні глядачі. Студія дійсно, ми 7 жовтня зібралися на позачергове засідання для того, щоб ухвалити ряд стратегічних рішень для киян. В першу чергу київський міський голова Віталій Кличко звернувся до нас, щоб ми підтримали ці і, і ряд інших важливих ініціатив для того, щоб полегшити життя у столиці, тому що ви знаєте, що це наболівша тема зростання тарифів і е, педалюють уже декілька років. А в цьому році особливо. Тому київський міський голова звернувся до Кабміну, і ми його в цьому підтримали. Тому що, на мою думку, у нас достатньо своїх власних ресурсів видобутку газу для того, щоб ці тарифи не зростали, і не лише щоб не зростали, а щоб вони були набагато меншими ніж сьогодні. Вони є. Угу. Тому звісно, ми київського міського голову цьому підтримуємо. Скажіть, наскільки я розумію, ці 2 мільярди то тут було просто питання до того, що 2 мільярди, які зараз пропонують залити для того, щоб бюджет все ж таки не просідав, і була можливість у Киянам не підвищувати тарифи, ці 2 мільярди це фактично податки киян. Правильно я розумію, звісно, щоб не навантажувати платіжками киян і всіх користувачів у столиці, тому що отоплювальний сезон. Розпочатом вже почали подавати тепло в дитячі садочки, школи і інші заклади в скорому часі будуть подавати і до житлових будинків. Тому Віталій Володимирович хоче, щоб життя киян було легшим, кращим і комфортнішим. Ми його в цьому питанні підтримуємо. Щодо Кабміну, чи є вже відповідь? Чи є якась реакція? Наразі мені невідомо чи є реакція і чи є якась відповідь, але я вважаю, що Кабмін має відреагувати набагато швидше, ніж ми на то очікуємо. Тут також Київська міська рада звернулася до Верховної Ради та Кабміну щодо забезпечення належного фінансування охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я та заробітних плат медпрацівників. Наскільки я розумію, це означає недофінансованість медзакладів зараз у Києві. Чи все нормально? Просто не вистачає додаткових коштів? Ну взагалі медична сфера також перебуває, на мою думку, не в тому стані, якому потрібно, тому що медики дуже часто борються за наше життя, за наше здоров'я, і ті е, заробітні плати, які вони отримують, вони жалюгідні. Е, я навіть би сказав вони їх принижують. Ми, Україна, Київ, зокрема, європейська столиця. І я вважаю, давно вже потрібно впровадити медичне страхування, щоб не було е, ніяких матеріальних питань у медичних працівників, ну і відповідно у тих людей, які звертаються за допомогою. Якщо на вашу думку, давайте все ж таки вашу опінію візьмемо. Наскільки три головні, три головні рішення на засіданні у четвер, на засіданні Київради, які вам запам'яталися, які ви вважаєте найголовнішими? Що було зроблено? Ну, перш за все, тарифи, звісно, це дуже болюче питання. друге, як члени екологічної комісії, це екологічні заходи, які ми прийняли. Ну і звісно, в, в період е, е, певних захворювань ГРВІ е, соціальної допомоги. Які саме? Які саме будуть здійснювати виплати? Ну, от я бачу фінансову кредитну підтримка суб'єктів малого та середнього підприємництва. Це ви про це говорите правильно? Е, не лише. Ця програма також надасть можливість всім малозахищеним категоріям киян одержати необхідну підтримку від міста у вирішенні матеріально-технічних, соціально-побутових питань, отримати соціальні послуги і засоби реабілітації та багато іншого. Якщо говорити. Це, якщо, якщо точно, то е, програма Турбота на наступні три роки передбачає фінансування. 11 мільярдів 345 мільйонів гривень. А пріоритетним завданням лишається соціальна підтримка киян, додаткові соціальні гарантії захисникам України, учасникам АТО та членам сімей загиблих, забезпечення протезами, засобами реабілітації гігієн, дітей та дорослих з інвалідністю, оздоровлення киян різних пільгових категорій, компенсація проїзду та надання цілей низки інших пільг. Ну, це якщо так більш-менш деталізовано деталізовано так, так я розумію. В Столиці створять також фонд модернізації та розвитку житлового фонду міста Києва зі статутним капіталом в розмірі 400 мільйонів гривень. Чи можете ви пояснити, як саме це покращить життя киян вже завтра? Перепрошую повторі ще раз. В Столиці створять фонд модернізації та розвитку житлового фонду із статутним капіталом у розмірі 400 мільйонів гривень. Це передбачають проведення. Капітальних ремонтів житлово комунального господарства, а саме асфальтового покриття прибудинкових територій, внутрішньоквартальних проїздів теплових мереж. Також буде модернізовано модульні індивідуальні теплові пункти та їх обладнання в житлових будинках. Крім того, будуть виконані ремонтні роботи на об'єктах освіти та культури. Це прекрасно, тому що освіта і культура завжди потребують ремонтів. А і завжди до речі, потребують того, що е, приходять, наприклад, батьки і їм кажуть, а ви маєте заплатити за ремонт. Всім це відомо. Якщо все ж таки держава і чи міська влада роблять ремонт раніше, вже у вчителів немає такого, немає немає можливості якось уникнути цього і немає можливості вимагати грошей. Правильно. Звісно, ви знаєте, до мене як до депутата в Дарницькому районі зверталися з певними побажаннями. Ми відповідно до 315 ї гімназії зосередили свої зусилля, дещо намагаємося придбати. Але я вважаю, що на рівні держави ці питання мають бути з'ясовані і вирішені. Тобто, батьки не мають приходити до шкіл і приносити якісь кошти, адже на мою думку, достатньо люди сплачують податків для того, щоб організувати комфортне, нормальне життя у школах. Гімназіях, дитячих садочках, та пане Михайло, от дивіться, ми дивлюся знову ж таки на рішення Київради розроблять комплексний план відновлення та належного функціонування дренажних систем та зливоочисних систем. це стосується безпосередньо вашої екологічної ніші, Наскільки ми можемо говорити про те, що ситуація покращиться знову, тому що в нас постійно виникають скандали, особливо якщо що стосується Оболонського району щодо забруднення водо, я забув це слово. Водозагонів, чи, чи правильно я це сказав, не знаю, не впевнений. Але втім, в нас забруднення водних ресурсів йде доволі швидко, особливо якщо це стосується і бізнесу, який не є відповідальним перед киянами. А як на вашу думку, взагалі, оце повпливає на вирішення екологічних проблем просто зараз? Як повливає, я думаю, ми лише з часом зможемо побачити. Результат модернізації ремонту цього всього застарілого фонду, який нам дістався ще за радянських часів, і ви знаєте, що як тільки приходить весна або осінь, йдуть дощі, ми всі це дуже болісно відчуваємо. В першу чергу автомобілісти, коли змушені плавати по дорогах столиці, побачимо, ми приймаємо ці рішення. а як то кажуть, каченят рахують по осені, хоч я веган і вважаю, що, да, що цей вислів також застарілий і потрібно більш гуманно підходити до нашого сьогоднішнього життя. Я з вами погоджуюсь у цьому питанні. Давайте до екологічної все ж таки теми, що вас турбує наразі у Києві, і чим би ви хотіли займатися в першу чергу. Екологія, на мою думку, перебуває в жахливому стані. Перший рік моєї каденції хочеться зробити дуже багато чого корисного, правильного. І ви знаєте, я як велосипедист, який щотижня проїжджає близько 200 кілометрів у столиці, можу сказати, що автомобілі дуже сильно забруднюють наше повітря, особливо маршрутки. Так. Вихлопних труб вилітає просто. Купа велика кількість сажі, якою ми змушені всі дихати, не лише велосипедисти, й пішоходи, й автомобілісти, і так далі. Я вважаю, що ми маємо в в столиці розвивати більш інтенсивно громадський транспорт, організовувати комфортне перевезення киян, щоб у киян і гостей міста Києва було бажання їздити на міському транспорті, щоб він був комфортним, зручним і швидким. І я так розумію, зараз йде закупівля електробусів чи електричного так, так, транспорту. Так, ми ще на позаминулих засіданнях затвердили цю програму. Як тому... швидко все буде замінено на електричний транспорт? Хочеться якнайшвидше, найшвидше, щоб це відбулося. От, але ми будемо дивитися як органи виконавчої влади контролювати це, будуть втілювати в життя ці програми. Щодо води, все ж таки, давайте повернемося до води. Особливо води, що подивно. стосується Дніпра, наприклад, Дніпро, ви знаєте, воно протікає по батьох по країнах. Я цим питанням не перший рік займаюся, вважаю, що ми в столиці це було б ідеально. Маємо зробити, щоб не скидували забруднення до Дніпра, встановити відповідні фільтри. Я поки що не в неповному обсязі розумію, як це зробити, але хотілося би, щоб якість води була враз кращою, щоб вона не мала того зеленого кольору, який має сьогодні. Бо я пам'ятаю, наприклад, своє дитинство. В якій воді я плавав в Дніпрі, чисті я сподіваюся набагато, набагато чистішою. Ну і звісно, закликаю е, людей користуватися безфосфатними порошками. От також е, до цього питання е, підходити більш відповідально. Щодо водоочисних систем, кажуть, вони зараз просто не справляються з тією кількістю метал металобрухту, такого мікроскопічного, який проходить крізь там, я не знаю, свиниць, наприклад, здається, чи якісь хімічні сполуки, які також не зупиняються у тих фільтрах. Наскільки взагалі актуальне питання по їхній заміні? Я думаю, потрібно міняти, потрібно залучати досвід інших країн, успішних в. Цих очисних напрямках розуміти тут питання в тому, що не лише говорити, а потрібно і діяти. І в першу чергу діяльність покладається на плечі органів виконавчої влади. Тобто, ми, як депутати, ми як громада ініціюємо ряд заходів, затверджуємо, виділяємо на це кошти своїм голосуванням. А органи виконавчої влади мають негайно приступати до виконання цих обов'язків. Я з вами знову ж таки абсолютно погоджуюсь. До речі, тут прийшло на наш студійний вайбер повідомлення: а от яким образом обезпечують школьних столових питання для дітей на спецдієтах? Це вам як до вегана, я так розумію, питання. Це величезна проблема, тому що моя дитина пішла в перший клас, і ми змушені поки що готувати самі. І давати цю їжу з собою, можливо, в скорому часі є один із з варіантів. Дякую за таке влучне, правильне запитання. Буду ініціювати прийняття проекту рішення, щоб в столицях також впроваджили один з таких напрямків харчування і безфосфатні також було б непогано заборонити, до речі, миючі засоби. Чи є ну, такий законопроект у що У нас е, от можна приймати рішення, да? багато депутатів ну, і людей переймаються тим, щоб в майбутньому їх підтримали виборці. Я прийшов приймати непопулярні рішення. Ну, нехай буде 5 років, нехай, як то кажуть, думають не зовсім позитивно, але я знаю, що це. Вкрай позитивно вплине на природу і на навколишнє середовище і на наше здоров'я, зокрема. Тобто, ви на один термін, як обіцяв я президент хочу, Зеленський, хочу максимально зробити все правильно, на мою думку. А там далі побачимо. А чим ви пишаєтесь найбільше вашим рішенням непопулярним, але яким непопулярним. ви пишаєтесь найбільше в нашому середовищі? непопулярним тим, що 4 роки тому я прийшов на веганство. От і це дуже сильно змінило мій світогляд, дуже сильно в вплинуло позитивно на моє здоров'я і на енергетику. Ну що ж, покращуйте свою енергетику, переходьте на здорове харчування, перевідмовляйтеся від фосфатних миючих засобів. Дбайте про екологію, друзі. Менше їздити треба на власних автівках. Переходьте на електротранспорт, можливо, навіть на електросамокати і велосипеди. І велосипед обов'язково це ваше здоров'я і ваше майбутнє. Михайло Ковальчук, депутат Київради від фракції Батьківщина, був у нашій студії. Дуже дякую вам. Сподіваюся, на наступну зустріч і бажаю вам всього найкращого, друзі, на цій ноті. Закінчується програма. Київ голос. Вона буде вже завтра о 10.30. Залишайтеся з нами. Ми там, де новини міста. Київ голос.